Це Макс, власник заводу по виробництву агродобрив. Останнім часом продукцію Макса почали підробляти, тож він задумався про додаткові системи захисту від контрафакту. І в цьому йому допоміг Apex Plant. Виробник ексклюзивних багатошарових каністр із захистом від підробки. Технологія Apex Plant дозволяє пофарбувати зовнішні і внутрішні шари каністри в різні кольори, що є дуже складним технологічним процесом. А оскільки подібне обладнання не має аналогів в Україні, це практично унеможливлює створення підробки. Із каністрами Apex Plant виробництво Макса на 100% захищене від підробки, а також має великий асортимент об'ємів тари та їх кольорових гам. Рельєфне зображення логотипу і місце під етикетку, прозору мірну смугу та кришечки із захистом від розтину. Телефонуйте нам просто зараз або заходьте на сайт apexplant.com, щоб дізнатися більше. Apex Plant, зберігаючи ваш успіх.